Із чого будує стіну на кордоні із Мексикою канадський художник? Та як виглядає рух світла в уповільненій зйомці? Про це та інше в нашому огляді. Сиром відгороджує США від Мексики канадський художник. 10-метрова їстівна стіна з'явилася на кордоні з американського боку. Косімо Каваларо планує збудувати з брикетів зіпсованого мексиканського сиру паркан завдовжки 300 і заввишки 2 метри. На реалізацію проекту митцеві потрібно 300 тисяч доларів. Гроші збирає в мережі. Усе, щоб висміяти бажання американського президента Дональда Трампа звести справжню стіну між сусідніми країнами. У Малайзії стартував міжнародний фестиваль повітряних куль. Участь у ньому беруть команди з різних куточків планети. У перший день свята небо над містом Путраджая прикрасили близько 20 різнобарвних велетнів. Фестиваль цього року проводять у 10-те. Марафон небесної країни триватиме 4 дні. У Туреччині потужний порив вітру підняв чоловіка в повітря разом з вуличною парасолею. Цей момент зафіксувала камера зовнішнього спостереження. Інцидент стався на початку тижня в південному місті Османіє. Чоловік зістрибнув з підставки парасолі, коли її підняло на висоту 3-4 метри і трохи пошкодив щиколотку. У США блогерам вдалося зафільмувати рух світла. Експеримент провели у Каліфорнійському технологічному інституті. Спочатку пропускали світло лазера крізь пляшку з водою, потім спрямовували його на дзеркала і спостерігали, як фотони віддзеркалюються від поверхні. Врешті стежили за тим, як світло долає відстань в 1 міліметр. Для цього використали камеру, яка знімає 10 трильйонів кадрів в секунду. Члена міської ради Нью-Йорка визнали найвищим політиком у світі. Зріст Роберта Корнегі – 208 сантиметрів. Він колишній баскетболіст. Зріст рекордсмена заміряли тричі на день – лежачи і стоячи. Адже протягом доби показники можуть змінюватися. Через свої габарити Корнегі не вміщується у звичайні автомобілі, тож на роботу йому доводиться їздити метро. Виборчі технології. Президент Індонезії Джоко Відодо у турне країною відправляє замість себе голограму. Супроводжує її 3D-зображення кандидата у віце-президенти. Так політикам вдається вкладатися у щільний графік і агітувати людей навіть у найвіддаленіших селах. Вибори в країні відбудуться 17 квітня. Британська академія кіно і телевізійних мистецтв оголосила список номінантів на премію BAFTA TV Awards. Це аналог американської нагороди Еммі, якою відзначають найкращі телесеріали. Рекордсмен за кількістю номінацій – серіал BBC «Вбиваючи Єву». Він претендує на перемогу в 14 категоріях. Далі йдуть «Дуже англійський скандал» із Г'ю Грантом у головній ролі, Патрік Мелроуз із Бенедиктом Камбербетчем, серіали «Охоронець» і «Маленька барабанщиця». Вручатимуть нагороди 12 травня.